Переїдуть без скандалу. У соцмережах кілька днів панічні настрої з приводу непевного положення волонтерських організацій у приміщенні державної установи та будинків у приватній власності. 1 квітня крапки над «і» розставили офіційно. Для більш зручної роботи нової обласної влади прийняли рішення звільнити приміщення облдержадміністрації від складів і громадських центрів. Команда Коломойського взяла на себе відповідальність не залишити активістів без даху та допомогти знайти нові приміщення. Змінити місце дислокації змушений волонтерський центр фонду допомоги бійцям та постраждалим в АТО, який працював на Комсомольській 58. Волонтери забили на сполох. Цю кімнату рік назад їм виділили у терміновому порядку, тому що не було часу на пошук інших варіантів. Тепер же їх просять звільнити приміщення. Вони сказали, ідіть. Ленінградська, 68, але там якийсь концерн буде вирішувати вашу оплату. Ми не знаємо, скільки ви там їм будете платити за комунальне і за площу. Кажуть, ви там будете платити 1 гривню за 1 квадратний метр. Я кажу, ми взагалі не повинні за що платити, у нас війна. Голова правління Фонду оборони країни, який теж працює на Комсомольській 58, Павло Хазан, каже, склади їхнього фонду вже переїхали на нові місця. Сама ж організація залишається тут, бо має договір оренди на самі ці свої приміщення. Він заспокоює і волонтерів та запевняє, нікого не виселять, допоки не спакуються всі речі. Наскільки мені відомо, адміністрація цієї будівлі їх повідомляла ще 3 місяці тому. Оскільки я знаю волонтерів, я знаю волонтерські організації, в даному випадку моя задача була допомогти, щоб ці з цими волонтерами поспілкувалися, і ці волонтери переїхали вже на нові місця, більш зручні, більш прийнятні і більш придатні для їх роботи. Ми допоможемо із транспортом, навіть ми допоможемо із людьми. Я дам наших офіцерів, зв'язківців, які допоможуть це все завантажити, розвантажити і допоможуть це все розташувати. Вони будуть просто безплатно, їм будуть надаватися ці приміщення. А як буде це все оформлено, або буде за це сплачувати Фонд оборони країни, або буде сплачувати за це власник цього приміщення, це буде вирішуватись. Надія Басіч, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.